Чи знаєте ви, що найперші спогади передують нашій здатності говорити? Наш мозок зберігає їх у вигляді візуальних образів. Ми називаємо їх довербальним або невербальним досвідом. Іншими словами, наше тіло може пам'ятати те, що з нами сталося у дуже ранньому віці. Якщо ці ранні спогади є травматичними, вони зберігаються всередині нас, у вигляді емоцій та відчуттів. Отже, довербальна чи превербальна травма – це травма, яка може статися, коли дитина переживає негативні події у віці, коли вона ще не навчилася говорити. Травма може початися навіть в утробі матері. У цьому відео я поясню, що відбувається з дітьми та дорослими, коли вони пережили довербальну психотравму. Я також розповім про те, як вона лікується. А якщо вас цікавлять теми з психології, здоров'я та саморозвитку, не забудьте підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок сповіщень, тож ви не пропустите мої щотижневі випуски. Останні наукові дослідження підтверджують існування ранньої системи пам'яті. Найбільш значні результати були отримані в результаті досліджень маленьких дітей з психотравмами, які вони отримали у період від народження до 2 років життя. Це час, коли словесна чи то вербальна пам'ять ще відсутня. Своєю поведінкою під час гри травмовані діти показали, що вони пам'ятають болючі події. Вони показали, що пам'ятають принаймні частину свого травматичного досвіду. Наприклад, дитина, яка зазнала сексуального насильства в період від народження до 6 місяців, під час гри у дитячому садку вже пізніше, у майже 3-річному віці, програвала точні подробиці жорстокого поводження. Це було підтверджено фотографіями, вилученими поліцією. Взагалі, психотравма – це переживання подій, які були приголомшливими. Існує багато різних причин чи ситуацій, які могли б травмувати дитину. Такі фактори, як недоношеність, інкубація, розлучення з матір'ю, невдале грудне вигодовування, післяпологова депресія матері, фізичні захворювання матері чи дитини можуть сприйматися дитиною як стресові. Крім того, це може бути негативний досвід, який не можна чітко визначити. Наприклад, хронічний біль у вусі або біль у шлунку. Адже дитина ще не говорить. Ці стресові події також впливають на відносини між батьками і дітьми та впливають на здатність дитини регулювати емоції. Але як ми можемо розпізнати наслідки травм у дітей? Пам'ять про довербальну травму влаштована таким чином, що її можна активувати, якщо у повсякденному житті щось відбувається, що навіть віддалено і несвідомо нагадує дитині про травматичний досвід. У певних ситуаціях дитина може страждати від імпульсивної або замкненої поведінки, надмірного плачу, проблем зі сном, розладами харчування або проявляти перебільшену тривогу. Наприклад, новонароджена дитина потребує годування через зонд з якихось причин. І зонд без анестезії вводиться через ніс у шлунок. В результаті дитина може відчувати тривогу кожного разу, коли хтось торкається її носа та рота, тому що це нагадує їй неприємний досвід у лікарні. Тож дитина може виявити опір, чистячи зуби, миючи обличчя чи при годуванні з пляшечки. Довербальна травма часто має великий вплив, оскільки вона виникає у вирішальний момент розвитку, у момент, коли між батьками та дитиною розвивається стійкий, довготривалий емоційний зв'язок, чи то прив'язаність. Звичайно, це впливає на поведінку дитини по відношенню до батьків. Наприклад, якщо дитина, яка завжди була прихильна до своїх батьків, тепер уникає їх. Травма може викликати застій у розвитку дитини, тому що дитина боїться і уникає все незнайоме, а це негативно впливає на пізнання нового та засвоєння нових навичок.
Ось чому так важливо якнайшвидше зрозуміти зв'язок між поведінкою дитини та травмуючою подією, щоб дитина змогла отримати належну допомогу. Особливо важливо звернути увагу на проблеми з емоційною регуляцією. Спогади про травмуючі події є довербальними, а тому недоступними на свідомому рівні. Їх легко просто не помітити. Іноді таким дітям ставлять невірний діагноз – аутизм або синдром дефіциту уважності та гіперактивності. Якщо довербальна травма не перероблена, цей минулий досвід може спричинити психологічні проблеми у дорослому віці. В результаті когось може переслідувати минуле, яке він чи вона майже не пам'ятає. Ось чому довербальну травму важко виявити. Цілком можливо, що люди вже пробували різні методи лікування, симптомів депресії, тривоги, проблем з регулюванням емоцій або стресів та травм, але не досягли бажаного ефекта. Скарги багатьох людей з довербальною травмою не відповідають діагнозу посттравматичного стресового розладу, тому що у них відсутні спогади про травматичну подію. Але на певному рівні люди можуть відчувати, що щось глибоко всередині впливає на них. Це як шматочок пазла, який вони не в змозі знайти. Довербальна травма не є окремим діагнозом, але цей термін дає розуміння суті проблеми. І це розуміння важливе при виборі терапії. Спогади про ранні травми та занедбаність відкладаються у правій півкулі мозку. Саме ця півкуля пов'язана з фізичними відчуттями. Тут зберігаються несвідомі та невербальні спогади. Завдяки правій півкулі ми можемо, як то кажуть, відчувати серцем. Ось чому люди з довербальною травмою відчувають соматичні симптоми, як щось, що заблоковано в їхньому тілі. Наприклад, хтось може роками жити з фізичним напруженням, болем або хронічною втомою, або боротися з емоційною вагою, хвилюванням, відчуттям глибокого сорому та відчуттям ізоляції. Коли несвідомі спогади про травму активуються, люди часто помічають такі фізичні прояви, як нудота, оніміння в тілі або відчуття відстороненості від оточення, начебто вони перебувають у мильній бульбашці. Тож не дивно, що однієї лише так званої розмовної психотерапії недостатньо для перероблення травм, пережитих у дуже молодому віці. Лікування довербальної травми не є чимось новим. Психоаналітичний напрямок вже приділяв цьому багато уваги. Терапія передбачає роботу з будь-якими наявними симптомами – тривоги, панічних атак, дисоціації або соматичної напруги. Лікування повинно відбуватися під ретельним наглядом психотерапевта, який має відповідну освіту і досвід роботи зі складними і довербальними психологічними травмами. EMDR є одним з ефективних методів лікування. Цей метод також успішно використовується для лікування дітей. Є навіть спеціально розроблений протокол для роботи з дуже маленькими дітьми. Звичайно, краще надати допомогу якнайшвидше після отримання травми. Тоді розвиток дитини можна повністю відновити, і вона не відчуватиме наслідків пережитого у дорослому віці. Але, на жаль, це не завжди можливо. EMDR у дорослих при довербальних травмах займає значно більше часу, ніж зазвичай, і потребуватиме нестандартного підходу. У багатьох випадках розпочати лікування з EMDR буде неможливо. Емоційна травма заблокована в тілі, буде даватися в знаки, поки не опрацюється. Людині потрібна допомога, щоб зрозуміти, що є здоровою реакцією нервової системи, а що є наслідком травми. Кваліфікований соматичний терапевт може допомогти відновити зв'язок з відчуттями та тілесними реакціями, пов'язаними з довербальною травмою. Адже соматична терапія є способом впливу на емоційні зміни через організм. Це допоможе усвідомити і стабілізувати довербальні спогади.
Терапевтичний процес також передбачає вивчення так званих навичок заземлення, щоб навчитися краще справлятися з емоційними бурями, а також когнітивно-поведінкових навичок, щоб навчитися перенаправляти думки подалі від тривожних почуттів. Mindfulness, навички релаксації, самогіпноз або навіть йога можуть допомогти у відновленні зв'язку із своїм внутрішнім ядром. Зцілення настане тоді, коли людина навчиться задовольняти свої емоційні потреби, якими було знехтовано у дитинстві. Розвиток самоспівчуття і самосприйняття є ключем до одужання. На сьогодні все. Залишайте свої враження в коментарях, діліться цим відео з друзями, а також не забудьте підписатися і увімкнути дзвіночок сповіщень перед тим, ніж піти. Мені буде дуже приємно, якщо підтримаєте це відео лайком. Щиро дякую за перегляд, побачимось наступного разу.